У Черкасах відкрилась виставка, присвячена інформаційному спротиву, який українці вели із Радянським Союзом, а нині з Російською Федерацією. Різні види мистецтва розкажуть глядачам історію в понад півстоліття та познайомлять із творчістю жителів різних регіонів України. На Соборній площі встановили 7 стендів із різними доказами української боротьби за незалежність на інформаційному фронті. Тут поштові марки, сітілайти, мурали, борди, графіті, листівки, пісні та навіть оновлені дороговкази. Першими враженнями від побаченого ділиться пані Ніна. Цікаво познайомитися з цією експозицією. Що найбільше зачепило? Мурали. Для нашого часу це дуже актуально. Ждемо появи в Черкасах таких муралів. Вулична творчість становить значну частину експозиції. Мурали з різних куточків України також привернули увагу Анжели Аліксанової, директорки дитячої художньої школи імені Данила Нарбута. Деякі я не бачила в ЗМІ, мені дуже цікаво було подивитися і художній задум, і порівняти те, що у нас є в місті, вже створене нашими художниками, художниками Черкащини, художниками Черкас безпосередньо, молоддю. Дуже цікаво і обов'язково прийдемо сюди з дітками, щоб подивитися, і, можливо, у них свій виникне задум. Усі презентовані роботи показують ставлення українців до ворога та надихають на подальший спротив. Пані Вікторія розглядає виставку із малечею та відзначає гарне структурування інформації. Для неї це хороша можливість пояснити дітям, які цьогоріч пішли до школи, події в Україні. Тому що зараз війна в країні, і хоч і перший клас, вони повинні розуміти і знати, хто є хто в цьому світі. І що українці постоять один за одного, і ми всі разом прямуємо до перемоги. Акцент у виставці на повномасштабному вторгненні. Попри це, через призму мистецтва висвітлені Революція Гідності та початок російсько-української війни у 2014 році. Кіріл та Ангеліна відвідують із батьками патріотичні заходи доволі часто. До того ж, творять і самі. Я хочу, війна закінчилась. Мені сподобалось, коли там котик українець. Щоб вже швидше війна закінчилась і таке патріотичне. Ну, можна сказати, ми завжди все рисуємо. Україна. Ну, тепер рисуємо. А взагалі рисували тоді. Тоже. Ні, це ти тоді. Да. Я більше в школу ходив. Автори виставки – «Рух Чесно» та Національний музей Революції Гідності. Це їхня перша співпраця із міськрадою. Черкаси – третє місто в Україні, що прийняло виставку. До цього вона побувала у Києві та Вінниці. Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, зараз надзвичайно важливі самоусвідомлення та підтримка бойового духу. Зараз відбувається ряд процесів в країні. Це стосується там і зміни навчальних програм, навчальних планів. Тобто у нас відбувається така, в гарному сенсі цього слова, українізація. Це дуже важливі процеси, які багато років мали відбутися набагато раніше. Але, слава Богу, що вони відбуваються зараз. І, дійсно, я думаю, що це буде пізнавально для кожного черкасця подивитися і отримати такий певний інфопосил. Мистецтво – це зброя, а культура – форма спротиву, переконані автори. Усі охочі зможуть безкоштовно переглянути виставку до 28 листопада. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».